Отже, триває «Живий етер» на четверті. Це програма «Опорі». У студії Владислав Красніцький. І розпочнемо з такого. Влада хоче контролювати доходи і витрати українців. Чи готові наші громадяни до новацій? Єдиного українського журналіста в Росії Романа Цимбалюка Кремль звинувачує в екстремізмі. 24 грудня його викликають на допит. Сьогодні в Брюсселі розпочинається саміт Східного партнерства за участі президента Зеленського. Кого чекати, чого чекати Україні? Коли завершиться конституційна криза, Венеційська комісія підтримала відмову КСУ приводити до присяги призначених Зеленським суддів. Ну що ж, теми вище зазначені будемо обговорювати з нашим гостем Максим Джигун, політолог, партнер консалтингової компанії Good Politics. Вітаю, Максиме. Доброго дня. Отже, нагадаю про наше опитування. Сьогодні ставимо запитання таке: чи має держава запровадити повний контроль видатків і доходів українців? Пропонуємо наступні варіанти, так щоб не приховували ні тільки для посадовців, або ж ще один варіант, коли знищать корупцію. Голосуйте, визначайтеся. Підсумки підіб'ємо в програмі «Опорі» о 17:15. Ну і власне намагатися наповнити бюджет через впровадження нових податків неправильно. Так, в етері нашого телеканалу прокоментував нову ініціативу влади. Прокоментувала народна депутатка від фракції «Голосу» Галина Васильченко. Почуємо її думки. Приватному сектору, бізнесу не потрібно заважати. Потрібно навпаки дерегульовувати і загалом зменшувати податкове навантаження і давати легше жити бізнесу, тим самим стимулюючи. Коли ми зменшуємо загальне податкове навантаження, ми збільшуємо саму базу оподаткування. І тим самим, наче з одного боку зменшуються податки, але воно автоматично компенсовується, державний бюджет не втрачає, а навпаки, економіка в такий спосіб зростає. Влада візьме під контроль витрати українців. Внесення відповідного законопроєкту під склепіння анонсував голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Документи мають ухвалити в січні наступного року. Зокрема, пропонують запровадити податок на виведений капітал та додаткову роботу. Цитую: ти просто реєструєшся в Дії і можеш отримувати дохід від 27 видів діяльності. Наприклад, таксувати вечорами, за це податок лише 5% без ЄСВ. Пояснив Гетманцев. Нагадаю, про розробку відповідного законопроєкту в уряді повідомляли ще в серпні. Тоді міністр фінансів Сергій Марченко заявив, непряме виявлення доходів є умовою МВФ щодо старту системи добровільного декларування. Згідно з документом, доходи визначатимуть не за офіційними даними про зароблене, а на підставі інформації про витрачене. Ну що ж, ось таку маємо інформацію. То, власне, це що, пане Максиме, додаткове буде навантаження на кожного з нас, хто заробляє, це будуть, не знаю що, рахувати наші гроші, якщо так спрощено поставити запитання, так і зазирати в гаманці, дивитися, скільки ми витрачаємо, аналізувати і що далі? Дивіться, пан Гетьманцев – це такий яскравий представник податкового комітету, взагалі, от представника такої податкової гілки, можна сказати, влади, який вважає, що найефективніший спосіб збільшити податки до бюджету і надходження до бюджету – це от просто накинути ярмо і ще збільшити тиск на пересічного українця задля того, аби він платив більше грошей. Тобто способів для того, аби промотивувати бізнес, який знаходиться тотально в тіні, аби він виходив і платив податки, зробити якісь додаткові умови, аби цей бізнес новий з'являвся і не утискати його можливості і шанси для розвитку. Це виявляється абсолютно непотрібним, довготривалим, нецікавим і то, що найголовніше, не дає швидкого результату. А от оподаткувати нас за нашими видатками, які ми здійснюємо, та, там, чи, наприклад, таксиста, який ввечері хоче підзаробити, це, звичайно, вважається одним із найефективніших шляхів. І справа в тому, що шляхів і таких способів для того, аби це зробити, є дуже багато. От те, що стосується там за видатками контролювати, що в нас є, я не бачу насправді механізму, як можна буде довести, що це кошти там не оподатковані, яке їхнє походження. Ну, тобто, як людину можна буде відрізнити, яка витрачає свої заощадження, наприклад, та, чи якісь там передачі з-за кордону від своїх родичів, та, від того, хтось там заробив гроші, їх не оподаткував. Тобто, цього механізму я поки що не бачу і навряд чи він з'явиться. Дуже цікавий зараз спосіб виявляється у нас оподаткування
формування галузі таксі і цих агрегаторів різних послуг, типу там компаній, які допомагають їздити. Сьогодні на повному серйозі в комітетах Верховної Ради і уряд обговорює можливість того, аби взагалі заборонити всі оці додатки і працювали лише легальні таксисти. Тобто, щоб всі ті компанії, які працюють зараз і ніби типу не сплачують податки, аби їх просто закрити. Хоча ці ж компанії кажуть, що готові платити податки, але вони не готові там реєструватися і інші речі робити. Тобто до такого вдається. І ось цей потік свідомості і потік варіантів, які можна вжити для того, аби збільшити це податкове навантаження, він не припиняється. Що найголовніше, він не проявляє себе як ефективний. Кожна ось ця нова ініціатива, вона лише призводить до поляризації, до ще більших проблем, оскільки той же приклад з наведенням джерел надходжень людей, він ускладнюється дуже, не можна відслідкувати. Я не бачу, чи це призведе до реальної зміни ситуації і до насправді збільшення податків. Я би рекомендував і Гетьманцеву, і багатьом іншим представникам влади задуматись над тим, як той бізнес, який вже є в Україні, але уникає податків, як змотивувати його, щоб він виходив у світло і працював на благо України. Є формула така успіху мотивування такого бізнесу. Якщо досить так спрощено говорити, щоб бізнесу було вигідніше платити податки, аніж працювати там за чорними, сірими, іншого кольору схемами. Так, абсолютно. Дивіться, банальний приклад. Організовує якась людина свою компанію, так? Товариство з обмеженою відповідальністю, будь-чим, чи продають, чи це магазин, чи це якісь консалтингові послуги, немає значення. Сьогодні для цього власника компанії є кілька шляхів. Наймати до себе працівників, платити їм зарплати і з них сплачувати шалені просто податки, більше там 20% податки на найманих працівників, на саму компанію і решту робити, або те, що до чого зараз вдаються переважна більшість. Не працюють напряму і не беруть людей на роботу, платять їм просто там або в чорним кешем заробітну плату, або спрацюють як із ФОПами, яким сплачують 5% податку і на тому забувають. Тобто сьогодні навіть в таких речах, як відкриття повноцінного бізнесу, не фізичної особи підприємця, це дрібниця. Але що стосується нормального бізнесу, який міг би функціонувати і приносити прибутки, його або зарегульовують настільки, що йому стає абсолютно невигідно сплачувати в легальну податки. Вони шукають обов'язково шляхи оптимізації, пошуку інших варіантів законних, та доволі часто. Або взагалі відмовляються від створення подібних організацій і працюють в темну. Тобто мені здається, що в нас поле не пахане взагалі по рівню от податкової політики і за цим напрямком. І шлях до того, аби збільшувати просто податкове навантаження на нас з вами, не призведе. Значить, збільшення податків там на цигарки в 300%. Окей, прийняття законопроєктів про збільшення податків на перепродаж житла до 18.5. Будь ласка, от ми зараз спостерігаємо один за одним ось ці ініціативи, які насправді навряд чи запрацюють в правильному ключі, як би цього хотілося. І навпаки, загострять ситуацію і погіршать економічний баланс український. Але залишити в тому вигляді, в якому все існує, це вихід? Це, умовно кажучи, буде таке собі консервування того податкового устрою, який є. Давайте почуємо ще одну думку. Олег Синютка, народний депутат фракції Європейської солідарності, доєднується до нашого етеру. Пане Олеже, вітаємо, доброго здоров'я. Вітаю телеглядачів четвертого. Отже, пан Гетманцев анонсував, що, власне, будуть відбуватися, можливо, в січні наступного року голосування щодо документа, який, якщо ми говоримо про його безпосереднє застосування, буде стосуватися, певною мірою збільшення оподаткування, чи, наприклад, запровадження податок на виведений капітал або на додаткову роботу – це ті кроки, які дійсно зараз потрібно зробити. Ваше бачення? Ви знаєте, що сьогодні уже «Слуги народу» і в тому числі Гетьманцев наробили в економіці України стільки негараздів, що це спровокувало і ріст цін, це спровокувало інфляцію, це спровокувало невиконання державного бюджету по соціальних видатках. І тому всі його наступні меседжі насправді у мене викликають
певні побоювання, тому що нічого доброго слуги народу в економіці держави не зробили. Ви дивіться, який результат їхньої роботи. Це тарифи, які зростають, це ціни, які зростають, це інфляція, яка зростає. І мені здається, що нововведень від пана Гетьманцева і підприємці, і бізнесмени, напевне, очікують з острахом. Тому що підприємці, які вчора страйкували, вони вимагали від слуг народу зупинити оце знущання над бізнесом, зупинити знущання над підприємцями. Але у відповідь ми бачимо, що олігархи далі жирують, далі вони отримують додаткові надходження, а державну казну планують поповнювати за рахунок простих людей. І закон 56.00, який вчора Європейська Солідарність, інші опозиційні фракції намагались зупинити у парламенті шляхом внесення постанови про скасування цього закону, так і не отримали підтримки слуг народу. І на відміну від олігархів, ми будемо мати з 1 січня, що ті люди, які мають у своєму користуванні невеликі наділи землі, вони будуть сплачувати додаткові податки. А це, звичайно, знову приведе до росту цін на продукти харчування, які так уже сьогодні в країні астрономічні. Пане Олеже, що стосується законопроєкту нового, якого почали, точніше, працювали над розробкою десь ще в серпні, і тоді пан Марченко, міністр фінансів, зазначав, що непряме виявлення доходів є умовою МВФ щодо старту системи добровільного декларування. І, власне, згідно з цим законопроєктом, визначатимуть не за офіційними даними про зароблене, а на підставі інформації про витрачене. Це що, такий собі буде контроль за тим, як люди витрачатимуть гроші, як слушно ось гість у студії наш зауважив, пан Максим Джигун, а якщо у людини є там заощадження, якщо людині, знаєте, там родичі за кордону передали, тобто що, буде контроль над тим, аж скільки і ми витрачаємо, і де ми ці гроші взяли? Ви бачите, що політика слуг народу – це політика тотального контролю над підприємцями. Це політика додаткових повноважень фіскальних органів. Це політика, коли зі звичайних громадян хочуть визискнути будь-які платежі, лиш би наповнити казну. І в той же час ця політика не торкається олігархів. Бо от законопроект 56.00, який слуги народу представляли як так званий ресурсний законопроект, чи законопроект, який буде мати додаткові надходження до бюджету, виявляється, що для одного з олігархів, який є наближений до влади, який сьогодні користується корисними копалинами марганцевих руд, для нього ставка оподаткування – ноль. І зрозуміло, що сьогодні все, що придумують слуги народу, це для того, щоб, подай Боже, не образити своїх олігархів і навпаки забрати гроші фіскальними методами зі простих громадян. Почули. І слуги народу, голосуючи, вони не посилюють відповідні санкції проти олігархів, вони не посилюють санкції проти чиновників, які повинні декларувати, які повинні показувати свої статки, які повинні показувати витрати. Чому вони беруться за простих громадян, для мене до сих пір не зрозуміло. Це така, яка, знаєте, не любов до власного народу. Це бажання з простої людини, з робітника, з селянина, з підприємця, особливо з тої людини, яка в силу обставин змушена поїхати за кордон і заробляти гроші там, витягнути все можливе, витягнути всі жили, лиш би скерувати гроші на велике крадівництво. Бо вчора ми чули нове інтерв'ю колишніх представників влади, які знову заявили, що слуги народу в парламенті отримують гроші в конвертах. А звідки ці гроші беруться? З крадівництва вони і беруться, з обдирання простих людей вони і беруться, з фіскального тиску на підприємців вони і беруться. Тому я не вірю в те, що і міністр фінансів, і взагалі представники цієї влади здатні сьогодні вибудувати правильну ліберальну систему в економіці, яка би стимулювала розвиток. Дякую за коментарі. Олег Синютка, народний депутат фракції Європейської Солідарності, був з нами на зв'язку. Отже, фіскальна, власне, позиція, точніше, політика держави станом на сьогодні. Тут же ж не варто забувати ще й, що ми не пройшли пандемію коронавірусу. Свої наслідки, так, відчули, звичайно, бізнес і прості громадяни. А ось за таких ще умов навантаження податкове на бізнес, на простих людей. Ну, чи доречно тут говорити, що
правильно чи ні? Тут, напевно, відповідь напрошується досить таки логічно. В той час, коли в усьому світі держави фінансують додатково і стимулюють там діяльність підприємств серйозних, стимулюють діяльність медичного сектору, освітнього, та надають підтримку малому і середньому бізнесу. Тобто намагаються всіма шляхами допомогти їм втриматися і продовжити працювати в складний період, ми от займаємося дискусіями з приводу того, чи варто додатковий контроль над податковими надходженнями там і витратами українців робити. До речі, ось хотілося б мені побачити позицію тих слуг, та про яких кажуть, що вони там отримують там кошти, я не знаю, правда це чи ні, в конвертах, та от коли вони витрачатимуть ці гроші, який буде контроль з приводу них, да, взагалі, звідки ці гроші взялися, так, яке їхнє походження. Чи, мовно кажучи, пропозиція була про те, аби зробити амністію капіталів і тих заощаджень, яких є, умовно кажучи, в олігархів. То виходить, що держава готова знайти консенсус з олігархічними колами, пробачити їм всі ті здирництва, які вони робили по відношенню до українського народу, до наших корисних копалин, до стратегічних підприємств, які обкрадали і зберігали і накопичували ці капітали, але в той же момент просто там працівник підприємства державного, чи той лікар, чи вчитель, чи інженер повинен буде звітувати про те, скільки коштів він витратив. Мені здається, що найбільша проблема – це те, що держава не реалізовує сьогодні запиту на справедливість, яке є в суспільстві, і от подібні речі, вони ж насправді можливо, там матимуть короткострокову якусь вигоду для держави в питанні накопичені там податків додатковому, але в питанні сприйняті суспільством влади, на позиції влади, на її рейтинги і взагалі можливості продовжувати свою діяльність, кардинально впливає. І мені дуже дивно, що там в команді президента на Банковій, де працює величезна команда технологів, вони подібних ініціатив не прораховують, і не прораховують потенційних наслідків від цього. Ось так. Ну що ж, ми тим часом будемо рухатися далі і до інших тем. Отже, українського журналіста в Росії Романа Цимбалюка звинувачують в екстремізмі. Влада країни-агресорки має намір порушити проти нього кілька адміністративних справ. Про це повідомив адвокат репортера Микола Полозов. За словами захисника, на Цимбалюка чинять тиск та перешкоджають професійній діяльності. Водночас сам журналіст написав, судитиметься проти Росії в Європейському суді з прав людини. А гроші, що отримає компенсацію, віддасть на підтримку дітей кримських татар, взятих у полон окупаційною владою. Нагадаю, Роман Цимбалюк – журналіст видання «Уніан». Він єдиний представник українського ЗМІ, акредитований Росії. Кілька днів тому його викликали у прокуратуру Москви. Допит має відбутися 24 грудня. Журналістові закидають розпалювання ворожнечі до громадян Росії і тамтешньої влади. Причиною звинувачень став його виступ на Ютубі з нібито агресивними висловлюваннями щодо країни-окупантки. До речі, Микола Полозов, адвокат пана Цимбалюка, має доєднатися вже незабаром до нашого етеру. Ну, ситуація тут зрозуміла, але хочеться більше і глибше. Ось та історія зараз з звинуваченням в екстремізмі. Ну, з огляду на те, як, наприклад, в Російській Федерації може все відбуватися в контексті там суду і розслідувань, то тут різні можуть бути варіанти з паном Цимбалюком. Маємо розділяти кілька моментів. По-перше, пан Цимбалюк працює вже чимало років в Росії. Він прекрасно обізнаний з внутрішньою політичною кухнею, і з настроями, і з можливостями, які має влада по відношенню до опозиції чи по відношенню до чесних ЗМІ. І мені здається, що він подібний ризик враховував абсолютно, коли працював. Тому що інакше він просто б не залишався б на території Росії і намагався виїхати. А більше того, в нього там проживає і сім'я його. Та? Тому, звичайно, що він знав, що можуть бути подібні наслідки. З приводу цієї справи, яку зараз завели, поки що вона має статус адміністративної. Та? Тобто це правопорушення, яке може бути реалізоване у вигляді чи то штрафу, чи то будь-яких інших речей, але це не кримінальна справа. Але проблема якраз в тому, що цей екстремізм, який йому закидають, він знаходиться на дуже тонкій грані, власне, із кримінальним правопорушенням. І ось тут уже з'являються проблеми. Якщо його перекваліфікують у кримінальний, а нагадаю, за російським законодавством мають експерти їхні оцінити всі ці дії, дати їм висновок і сказати, чи це адміністративне, чи кримінальне. Знаючи там політичну волю, яка є, і ті експерти, які там займатимуться кваліфікацією, теж які вони мають там зацікавлення і вказівки, переформатувати це рішення у, скажімо, кримінальну справу абсолютно ніяких складнощів не складає. Тому я думаю, що цей процес може затягнутися. Росія має ще чимало, мені здається, людей, українців на території Російської Федерації, яких можна використовувати як інструмент шантажу чи інструмент переговорів.
територій, в якихось поступок можливих, та на рівному місці створених. Тобто Росія діє за зразком 90-х років, коли рекетери всілякі приходили і організовували проблему для бізнесу і одночасно пропонували його вирішення. Тому пан Цимбалюк може стати ще одним таким важливим інструментом комунікації з Україною, та в разі, не дай Боже, його там якогось чи ув'язнення, чи якихось інших подій, що це може бути стати для ним, знаєте, як вони називають, обмінним фондом. І мені здається, що і сам Цимбалюк чудово розуміє ймовірність такого розвитку подій, і, звичайно ж, це негативно. З іншого боку, можу сказати, що от подібні речі із тиском на свободу слова, там, українських журналістів, на перешкодження діяльності, на початок кримінальних справ, ці речі так чи інакше впливають на політичну капіталізацію самого Цимбалюка. Ось будемо говорити далі. Зараз підказують мені Микола Полозов, адвокат з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаємо вас. Доброго здоров'я зачимо. Так, дякую, що знайшли час передусім для спілкування. Отже, пана Цимбалюка, власне, поки що це адміністративна справа щодо звинувачення в екстремізмі, але тут ми в студії згадали. Так, пане Миколо, чи чуєте? Так, тобто зараз звинувачення в екстремізмі, якщо я не помиляюся, то проти нього, проти пана Цимбалюка, кілька адміністративних справ, але скажіть, будь ласка, наскільки ось дійсно може бути тонкою межа, яку можуть перейти і перекваліфікувати в кримінальні провадження? Ви знаєте, в російському законодавстві так називаємо антиекстремістські норми, вони дуже неконкретні, дуже неясні і, як говорять експерти, резинові. Тобто во многому грань між екстремізмом адміністративним і, условно говоря, екстремізмом уголовним определяють тільки експерти. І, наприклад, по ділам українських політзаключених мы неоднократно наблюдали, что эти эксперты занимают такую позицию, которая выгодна властям Российской Федерации. Поэтому, учитывая эти обстоятельства, риск того, что в отношении Романа Цимбалюка может быть возбуждено уголовное дело, он очень высок. Также не следует сбрасывать со счетов, что различные пропагандистские ресурсы, так называемые помойки, вовсю разгоняют тезис о том, что Роман Цимбалюк чуть ли не какой-то шпион Украины. Поэтому все это указывает на абсолютно спланированную и организованную кампанию против него. Пане Миколо, ви зазначали, що ну таким чином відповідно чиниться тиск на пана Цимбалюка. І якщо ось ще раз уточню, що здається, 24 грудня він має з'явитися на допит. Зараз ось захист, яким чином готується, і ось з процедурних таких моментів після допиту, що буде відбуватися, ну і наскільки ті свідчення так надані паном Цимбалюком матимуть значення, ну, в реаліях. Ну, на самом деле, совершенно очевидно, что, скажем так, российские власти уже приняли решение. Сейчас они осуществляют необходимую процедурную основу, подгоняют под это решение. Формально, после вот этого допроса, дело может быть передано в суд. Несколько дел, как следует из публикации Russia Today. И суд, по всей видимости, вынесет какие-то решение по административным статьям наказания, это от 10 до 20 тысяч рублей, до 100 часов обязательных работ, либо до 15 суток административного ареста. Но я повторюсь, что административное дело – это скорее предлог для какого-то более серьезного давления далі. І як ви зауважили, пане Миколо, що кілька справ, отже, кілька таких приводів розвивати далі. А до чого саме стосуються інші ось ці справи? Серед них можете деталізувати, що саме там, про що саме йдеться? Ну, річ іде про ніких публікаціях Романа Цимбалюка, які, по мнению російських властей, розжигають ненависть или вражду. Більш подробно ми зможемо знати тільки, коли соответственно, окажемся в прокуратуре и сможем официальные документы какие-то увидеть, потому что, ну, тем публикациям, которые делает Russia Today, естественно, доверия нет никакого. Сам пан Цимбалюк написав, що судитиметься проти Росії в Європейському суді з прав людини. Тобто вже, чи можна припустити, що пан Цимбалюк розуміє, які можуть бути наслідки і вироки безпосередньо в Росії щодо підготовки цього позову? Чи це відбувається, чи, власне, це вже буде відбуватися, можливо, після апеляцій у разі того чи іншого судового рішення?
Но наша позиция заключается в том, что преследование Романа Цымбалюка является абсолютно незаконным. Это безусловное нарушение права на свободу слова, права на выражение мнения и, конечно же, препятствие журналистской деятельности. Все эти нарушения являются нарушениями Конвенции Европейской о защите прав человека. И, естественно, после прохождения всех необходимых инстанций в рамках национальной юрисдикции мы будем обращаться в Европейский суд. Почули. Дякую вам за коментарі. Микола Полозов, адвокат, був з нами на зв'язку. Пане Максима, зупинилися ми на капіталізації. Але тут, напевно, якщо я правильно вас зрозумів, як ми, людини і особи медійної, саме пана Цимбалюка, і привернення ще більшої уваги до його персоналії, до того, що він робить, чим займається. Так, звичайно. От, власне, той факт, що він каже, що буде там в Європейський суд з прав людини звертатися, а кошти витратить там на кримських татар, які незаконно засуджені. На допомогу, на підтримку дітей кримських татар. Дітей кримських татар. Так, мені здається, що це також важливий крок і важлива частина ось цієї складової. Тобто факт взагалі заяви подібної, він вказує на те, що пан Цимбалюк чітко розуміє, що ця боротьба може бути тривалою. Невідомо, чи він залишиться там, продовжить працювати як кореспондент український, чи він, ну, за і усіма там можливими факторами опиниться за ґратами, але те, що це для нього також є способом політичної боротьби там за Україну, за своє ім'я та за незалежну журналістику і решта речей, це факт. Більше того, я розумію, впевнений, що Цимбалюк розуміє, в Україні подібних персоналій, які пішли проти системи, які не побоялися протидіяти її абсолютно відверто на території ворога. Одна справа там розповідати про росіян там звідси, та з України, а інша справа там перебувати і описувати хід подій, які є, і критично говорити по відношенню до влади. І от подібні речі, як там початок цієї боротьби із самим Цимбалюком з боку російської влади, вони впливають позитивно на рейтинг і на сприйняття Цимбалюка в українському медійному просторі. Ми знаємо непоодинокі приклади тих військовополонених чи просто полонених, які були в Росії, поверталися в Україну і почали будувати успішну там політичну кар'єру. Чи не успішну, як хто, але багато хто і в Верховну Раду почав балотуватися, багато хто пройшов. Та подібна ситуація із Майданом була. Тобто українське суспільство краще сприймає жертв, аніж просто переможців. Це факт. І от якщо людина, вона там чесна, вона ревностно відслідковує і відстоює якісь там поняття свободи, моральних цінностей і решти, але при цьому на неї нападають, і нападають причому наші вороги, то ось це сприйняття і рівень позитиву та й там підтримки для тих особистостей в Україні множиться кратно там в багато-багато разів. Тому в разі, якщо все буде успішно і Цимбалюк зможе залишитися на волі, чи там не приведи Боже, там опиниться за ґратами, але зможе з них повернутися і бути в Україні, я впевнений, що це буде, ну, вже, скажімо, напівполітик, це буде людина, лідер суспільної думки не лише там як журналіст, але як політичний діяч. І що це може позитивно відобразитись на його подальшій кар'єрі в політичному житті нашої держави. Наскільки велика ймовірність, дійсно, ось про те, що ми згадували на початку обговорення цієї теми, що ось ці справи адміністративні, вони дійсно можуть стати кримінальними? Я думаю, що наразі... Бо, як даруйте, як пан Полозов зауважив, ну дуже така тонка, крихка грань. Ось трактування саме там екстремізму. Тобто і, знову ж таки, згадані експерти, які мають зробити висновок. Так, я думаю, що станом на зараз початок цього адміністративного правопорушення це такий певний дзвіночок для Цимбалюка. З одного боку, аби він призупинив трошечки, можливо, такі темпи розповсюдження та інформації своєї активної діяльності, з одного боку. З іншого, ми розуміємо, що, вочевидь, початок цієї справи не випадковий в контексті перемовин, проблем, загострення ситуації на Сході, переговорних процесів між Україною, Росією, Сполученими Штатами, європейцями, усіх цих речей, з іншого боку. Року має важливе значення. Ну і третє, це продукт для інформаційного обговорення і вкидання в простір їхній, що от подивіться, які інкорпоровані елементи проукраїнські в наш руський мір, як вони намагаються дестабілізувати ситуацію, що вже він шпигун, виявляється, дехто пише. Тобто це ціла машина працює, та, і вона з усіх боків опрацьовує і використовує це лише в випадку для позитиву зі свого боку, для того, аби це використати на власну користь.
користь. Ну і пан Цимбалюк, знову ж таки повторюсь, він чітко і чудово розумів, які загрози це для нього несе, які ризики він може понести, яке покарання, так би мовити, там. Ну і, власне, в разі того, якщо все вдасться і він зможе повернутися там чи до України, чи продовжити свою діяльність, наскільки це відобразиться на його сприйнятті українцями і на його позиції на політичній українській арені. Я не знаю, насправді, чи має він якісь політичні амбіції, але він людина абсолютно освічена, маючи журналістський досвід і спілкування з найрізноманітнішими політиками, розуміє, як це може відобразитися на його, власне, позиціонуванні і можливостях. Що стосується часу, чому саме зараз, як то кажуть, взялися за Цимбалюка? Адже, погодьтеся, він працює в Росії вже роками. І його, якщо так простежити його позицію і його там думки, так, не різнилися. Так? Не знаю, можливо, це пов'язано з тим, що він більш активніше зараз там почав застосовувати платформу YouTube, якщо я не помиляюся, там близько 400 тисяч підписників. Так, як такий окремий додатковий інформаційний майданчик для висловлення своїх думок. До речі, знову ж таки, якщо я не помиляюся, то ось це звинувачення поки що так в екстремізмі. Воно ж і ґрунтується на одному з відео. Так, більше того, я скажу, що от знайти у відео якісь там для себе зачіпки, я маю на увазі для правоохоронних органів чи прокуратури російської, в будь-якому можна знайти. Можна тезу вирвати з контексту. В принципі, людина могла щось сказати не надто приємне для Росії. Скоріше за все, це так було. Тобто формальних причин можна було б знайти і 5 років тому, дійсно. Тому те, що це зараз з'явилося, це є не випадковістю. І знову ж таки, я кажу, що як на мене, то не випадковість, вона пов'язується якраз із гостренням у відносинах між Україною і Росією, у тому, що Росія завжди хоче демонструвати силу, і вона спілкується виключно мовою сили. І на додачу до торгівлею страхом на Сході та і брязканням зброєю, яку демонструє активно Росія на увесь світ, вона вдається й до таких елементів, як і там боротьба з окремими журналістськими силами. Знову ж таки, ми знаємо, що на останній зустрічі в Женеві, напередостанній, між Путіним і Байденом, так, була ж розмова важлива про свободу слова в Росії, про необхідність дотримання стандартів, можливостей висвітлення діяльності. І тоді ніби був досягнутий компроміс певний, і там Путін дозволив працювати західним медіа, продовжувати в Росії, там без якихось додаткових плашок і обмежень. Після розмови фактично між Путіним і Байденом з'являється кейс із Цимбалюком. Тобто Путін прекрасно розуміє ціну для Заходу от подібних речей і можливості торгувати, знову ж таки, і використовувати це як важіль впливу, так, там, чи компромісу якогось, чи як, знову ж таки, обмінний фонд, в разі, якщо його ув'язнять. Тобто, варіантів може бути дуже багато. Ну і знову ж таки, російська пропаганда не спить, їй постійно потрібні нові персонажі, їй постійні нові історії. Цимбалюк прекрасно лягає в канву мобілізації росіян, вказування на те, що з-поміж нас ось тут ходять ці українські шпигуни, які намагаються щось там вичепити і використати на свою користь. Тому не виключаю, що й такий варіант може бути. Ось так. Тим часом будемо рухатися далі. Після невеличкої паузи говоримо про таке. Сьогодні в Брюсселі розпочинається саміт Східного партнерства за участі президента Зеленського. Чого чекати Україні? Коли завершиться конституційна криза, Венеційська комісія підтримала відмову КСУ проводити до присяги призначених Зеленським суддів. Упродовж 10 років ДТЕК «Нафтогаз» робить свій вагомий внесок у розвиток України та зміцнення її енергетичної безпеки. Неймовірні досягнення компанії підтверджують унікальність способу мислення, амбіції та цінності цієї найсильнішої команди, яка є основою ДНК нафтогазового бізнесу ДТЕК. Отже, не слід очікувати від перемов на саміті Східного партнерства великих зрушень у відносинах між Україною та Францією і Німеччиною, заявив в етері 4-го директор фонду громадської дипломатії Антон Найчук. За його словами, Києву слід домовлятися про повноцінні перемови, щоб розв'язати болючі проблеми.
Продуктивніше було, якби готувалися повноцінний двосторонній саміт за участі профільних міністрів і зовнішніх справ, і Міністерства енергетики, для того, щоб можна було обговорити не тільки питання нормандського формату, але й обговорити гарантії Німеччини по меморандуму Байден-Меркель, який був підписаний раніше, обговорити можливість збереження транзиту газу через українську територію, обговорити потенційні інвестиції німецької сторони в відновлювану енергетику в Україні, можливо, в модернізацію української ГТС, обговорити питання двостороннього співробітництва, обговорити питання, ось нещодавна резонансна подія з тим, що німецька сторона блокувала постачання озброєння на українському напрямку. Зазначу раніше, під час брифінгу міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, Київ сприймає саміт Східного партнерства як проміжну ланку до повноцінного членства в ЄС і НАТО. Президент України братиме участь в саміті Східного партнерства. Тут дуже гарна буде нагода провести багато двосторонніх зустрічей, але наголошую, що політика України стосовно Східного партнерства залишається незмінною, і ми в жодному разі не сприймаємо формат партнерства як альтернативу для курсу на європейську інтеграцію України. Східне партнерство може сприяти і посилювати інтеграцію, але не може її замінити. У Брюсселі сьогодні відбудеться саміт Східного партнерства. Серед основних тем обговорення – зовнішня політика Кремля, зокрема, проти нашої держави. Повідомляє видання «Інтерфакс Україна» з посланням на власні джерела. Зокрема, Євросоюз вкотре підтвердить свою солідарність з Україною. Ітиметься і постанови ще на Донбасі. Окрім того, на полях саміту Східного партнерства має відбутися зустріч Володимира Зеленського з президентом Франції Еммануелем Макроном та новим канцлером Німеччини Олафом Шольцом. З ними очільник України, а окрім іншого, обговорить газогін «Північний потік-2». Зазначу раніше, Володимир Зеленський критикував саміт Східного партнерства. На його думку, ці зустрічі не мають політичного наповнення. Ну що ж, самі Східного партнерства відбудуться зустрічі. Ну, теж цікавий їхній, який буде формат. Це і буде там тристороння зустріч Зеленський, Макрон, Олаф і... А, і все. Даруйте. Ну, так. Чи власне, будуть ще й перемови тет-а-тет? Окремо там Шольц з Зеленським, Шольц з Макроном. І в якому форматі? Ось цікаво. І наскільки взагалом формат має значення? Наскільки я знаю, зустрічі мали бути спочатку із президентом Макроном, потім із паном так. Шольцом. Можливо, щось зміниться, можливо, зустрінуться всі трьох разом. Я не думаю, що в питанні там... Північного потоку, в питанні війни на Донбасі чи будь-яких інших, які стосуються України, в нас може різнитися позиція по відношенню до Франції і до Німеччини. Ми не настільки є глибинними там дипломатами, насправді, суб'єктами політики, аби вибудовувати окрему якусь траєкторію розмови із одним лідером і іншим. Насправді, з європейцями, зокрема, із французами і німцями, як стратегічними силами на території Європейського Союзу, ми завжди говоримо одним голосом. Та одним тоном нам потрібно одного від них очікувати і наполягати. Я не думаю, що ця розмова якось критично вплине на розподіл сили, на ситуацію, яка є. Та? Але те, що це ще один спосіб заявити про свої наміри, це ще один спосіб нагадати про проблематику, це ще один спосіб передати, можливо, там європейським лідерам особливості розмови між Байденом і Зеленським і отримати для себе розуміння того, що європейці розуміють ситуацію так само, як ми її розуміємо, тому що це дуже важливо, оскільки після зміни там влади в Німеччині, перед виборами президентськими у Франції, тобто ситуація мінлива дуже, та? І потрібно все ж таки триматися купи і розповідати в одному такому форматі і тим, і Сполученим Штатам в тому числі. На чому саме треба концентруватися в цих розмовах? Ну, ось про Північний потік-2, бачите, ми згадували не вперше. І якщо говорити, ну, і згадувати теперішній стан з Північним потоком. Ну, Змінилася трошечки ситуація із Північним потоком, судячи із заяв, які дають сьогодні представники нового уряду Німеччини. Я не знаю, чи він критично зупинить всю цю історію із початком там протискання цього газу, але те, що все ж таки є якісь аргументи зараз не на користь Північного потоку, та, про що каже міністр закордонних справ нової Німеччини і інші посадовці, це вселяє якийсь певний оптимізм. Але
знову ж таки, той факт, що американці прибрали із бюджету санкції проти Північного потоку, як одного із наріжних каменів протидії цього проєкту, він ставить величезний знак запитання. Та, я думаю, що цей знак запитання є як і в міністра Кулеби, так і в президента Зеленського. Тому, можливо, ну, якесь пояснення з приводу Північного потоку позиції тієї ж Німеччини, воно вкрай важливе для України і потрібно було б цього дізнатися. Що стосується загострення там ескалації конфлікту на Донбасі із скупченням там від 100 до 175 тисяч російських військових, це, звичайно, є гарним аргументом для того, аби його обговорювати. Але, судячи із заяв там Франції про глибоке стурбування чи тієї ж Німеччини, я не бачу якихось перспектив того, аби ми отримали якесь додаткове озброєння чи від Німеччини, чи від Франції та в цьому аспекті. Тобто, на дипломатичному напрямку ніби сталою є ситуація, хоча в будь-який момент може все змінитися, зважаючи на вміння російської там і пропагандистської машини, і фінансових мотивацій, і решти. Але все ж таки ніби в дипломатичному ключі все залишалося більш-менш стабільним. Послухаймо ще одну думку. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо. Вітаю вас. Отже, зараз у студії обговорюємо саміт Східного партнерства, точніше ті зустрічі, які можуть відбутися. На вашу думку, наскільки вони можуть бути вирішальними? Ну, навряд чи про підписання якихось там документів може йтися. Але менше з тим, ось перемови Володимира Зеленського з новопризначеним, новообраним канцлером Олафом Шольцом, вони, це просто зустріч і, ну, давайте так скажемо, там взаємні привітання, просто хочуть познайомитися, зрозуміти, чи все-таки будуть вирішуватися серйозні речі. Будь ласка, Віктор. Ну, почнемо із Східного партнерства. Як ви пам'ятаєте, Східне партнерство створювалося з 2009 року і де-факто об'єднувало 6 країн, які декларували своє устремління до того, що вони хочуть стати частиною європейської сім'ї. Так. На даний момент де-факто три країни – Білорусь, Азербайджан і Вірменія – відпадають від цього європейського треку. Бо кожної з цієї країни є свої аргументи. І зрозуміло, що зараз для України європейське партнерство, Східне партнерство є більше такою додатковою площадкою, де вона виступає лідером. І дійсно, коли навіть вона створювалась, то Україна була на той момент лідером цього Східного партнерства і мала би за собою вести інші країни до євроінтеграції. Що стосується нинішньої ситуації, ви пам'ятаєте, що в свій час було створено так зване асоційоване тріо, яке складалося із Грузії, України і Молдови. І фактично ці зараз три країни не відмовились від європейських своїх устремлінь з різними нюансами, зрозуміло. Але тим не менше Україна до цього часу залишається лідером навіть серед цих трьох країн в плані виконання тих дорожніх карт, які були прописані в тому числі в асоціації з ЄС. Пане Вікторе, що стосується можливих зустрічей і перемов? Зеленський, Шольц і Макрон. Це інша історія абсолютно. Тобто ми говоримо тоді взагалі про частину переговорів в форматі нормандського трикутника, за виключенням Росії, звісно. Зараз кон'юнктура така, що нам треба по-новому абсолютно вибудовувати стосунки із Німеччиною, із Францією, у якій нам наступного року відбудуться президентські вибори, і відповідно ми не знаємо, хто прийде до влади, і не зрозуміло, з ким нам там вести діалоги, і ми навіть не розуміємо, чи українські дипломати зараз прораховують варіанти, тому що дуже мало інформації про це. Що стосується німецького уряду, ну, мені здається, що наші дипломати мали би ще півроку тому починати ці переговори, а не зараз. От обмін там привітаннями і так далі, це все прекрасно добре, але це такий дипломатичний етикет.
як складуться саме стосунки, і ми дуже сподіваємося на позицію міністра закордонних справ Німеччини від партії Зелених, яка може якраз заблокувати чи там змінити ситуацію навколо Північного потоку-2, але це тільки наші надії. Угу. Насправді ніхто предметно про це з нею не говорив, наскільки я знаю. Почули. Дякую вам за коментарі. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Ну, не вперше сьогодні згадуємо міністерку закордонних справ Німеччини Анналену Бербок. І, власне, її позиція, як і позиція Зелених щодо Північного потоку, була, ну, прийнятна Україні, це навіть м'яко кажучи, а навіть певною мірою і, можливо, симпатизувала, тому що вони були противниками. Але дивіться теж, який момент. Попри її нещодавні заяви, що там є певні такі загрози і моменти ситуація з сертифікацією, вона ж все одно війшла в коаліцію, вона отримала посаду. І до чого я веду? Пан Шольц, ну, фактично, він буде таким собі, як багато колег-міжнародників зазначали, послідовником Меркель. Позиція Меркель щодо газогону була зрозуміла. То, якщо коаліція сформована, Анналена Бербок при посаді, то, напевно, що були досить серйозні дискусії, а якою ж буде позиція загалом Німеччини, не конкретного політика або урядовця, стосовно Північного потоку-2. Можливо, просто це інформаційно зараз згадали про там моменти сертифікацією, але там стратегічно вже все вирішено. Важко сказати, зважаючи на те, що я, принаймні, не ознайомлений там повністю із текстом коаліційної угоди, яка була. Точно знаю, що там чорним по білому написано, що Росія є винуватцем ситуації на сході України, і вона повинна нести за це політичну іншу відповідальність, що є дуже важливим фактором. Що стосується Північного потоку, я впевнений, що в Німеччині розуміють, що це інструмент і важіль впливу з боку Росії на всю Європу. І та енергетична криза, яка сформувалася сьогодні через Росію, там і поки що не запуск Північного потоку з підвищенням ціни сьогодні до $1500, по-моєму, за 1000 кубометрів. Вона є ще одним додатковим аргументом на користь того, що Росія може вдаватися до найрізноманітніших кроків, аби досягнути своїх тактичних чи стратегічних цілей в Європі. І я дуже сподіваюся, що все ж таки німецький уряд на чолі з канцлером новим Німеччини мають розуміти ризики, які вони отримують від реалізації цього проекту. Тому позиція поки що, з того, що я спостерігаю, вона є дуже зваженою, вона є дуже обережною. Тобто ніхто з цих політиків не розкидається поки що однозначними заявами з приводу того, що ми проект запускаємо, все це економічне питання і починаємо крутити газ і отримувати від цього як на рівні Німеччини, так і всієї Європи якісь плюси і знижки. Чи з іншого боку, ми там повністю не запускаємо, ми блокуємо, поки буде наша влада, проект не реалізується. Поки що є певне вагання. Я впевнений, що є величезний тиск з боку Росії на нових посадовців. Можливо, на них ще не знайшли виходу. Тому що ми розуміємо, що і в Сполучених Штатах є лобі певне проросійське. І в тій же Європі, включно із Німеччиною, в європейських інституціях, вони скрізь присутні. Просто є процес пошуку підходів, є пошуку процес якихось ключів, як до тієї чи іншої людини достукатися. І це питання також часу і готовності чи неготовності власне цих реципієнтів сприймати цю інформацію. Тому поки що позиція німців виглядає оптимістичною для України. І от під час цього якраз заходу Зеленський має в комунікації з новим канцлером Німеччини дуже чітко і однозначно заявити наші ризики, наші відчуття, переваги від незапуску, так, від необхідності пошуку якихось альтернативних джерел надходження енергії. Ми можемо брати собі за приклад прекрасний успішний кейс із Польщі, які змогли диверсифікувати постачання газу частково із Норвегії, частково із Саудівської Аравії, частину скрапленим газом із Сполучених Штатів, частково за рахунок зеленої енергетики. Це стратегічний план, який ми маємо реалізувати. І Німеччина це прекрасно розуміє, і ми розуміємо. Тому залежить багато чого від того, наскільки ми будемо переконливими, наскільки ми зможемо знайти порозуміння із німецькою владою. Тому що Шольц сьогодні чудово розуміє, що невідомо, чи в квітні, по-моєму, в квітні вибори в Франції, чи залишиться Макрон на своїй посаді.
посаді? Чи все ж таки тягар відповідальності і лідерства, він буде в першу чергу на Німеччині перебувати? І від позиції особисто канцлера і його команди залежатиме, в принципі, і спокій, і енергетична безпека самої Європи. Тому в Зеленського і в Кулеби надвисоке завдання полягає на цей час. Але, знову ж таки, судячи із попередніх зустрічей, судячи із цих пустопорожніх балачок, які продовжуються вже місяцями, поки що ми не змогли на подібних заходах досягнути якогось критичного прогресу в питаннях, які нас цікавлять. Чому що заважає? Ми не так ставили запитання гостро. Чи, власне, позиція тієї ж Франції, Німеччини в деяких питаннях настільки вже вкорінена, забетонована, що її не змінити? І про що саме йдеться? Ну, ось, а чого ми хочемо максимально, ось, наприклад, від цього саміту? Максимально, що ми можемо здобути? Хотіти це одне, а ось дійсно зробити? Ну, вочевидь, ми мали б в питаннях взаємодії з Францією і Німеччиною говорити все ж таки про енергетичне питання, саме не сертифікації, чи то там відтермінування запуску Північного потоку. Чи якщо вже знати, що він буде запущений рано чи пізно, Україна мала б отримати не лише глибоке стурбування у відповідь і якісь там розповіді про те, що німці вкладуться в зелену енергетику в Україні, а з приводу того, що Україна гарантує на якийсь термін собі гарантоване постачання газу через український газогін, який дозволить нам зберегти якусь хоча б свою енергетичну і в тому числі бюджетну якусь незалежність і свободу. Як мінімум, все мало б бути досягненням. З приводу військової співпраці, ну ми розуміємо, тут нічого не буде. Європейський Союз не інституція, яка допомагає в військовому плані. Ми маємо спілкуватися із тими країнами, які нам вже постачають зброю. Турки не проти, сказали, і вже зараз запускають ніби виробництво, і навіть в Україні готові робити. Сполучені Штати також постачають зброю. Тобто в питаннях військової якоїсь амуніції там і підтримки ми маємо інший набір країн, за якими спілкуємося. В плані дипломатичному, економічному, якомусь енергетичному, от це саме профіль європейців, давайте з ними спілкуватися, давайте наводити аргументи і поширювати найважливіше повідомлення, мені здається. Ми про нього забулися за останні роки і все менше воно згадується. Це те, що українські військові боронять свободу не тільки України, але й всієї Європи. Про це почали забувати. І забувають те, що для Путіна Україна не є кінцевим пунктом призначення. І там, захопивши чи наші території, чи уми, я не знаю, чи інформаційно, чи економічно нашу державу, на цьому Путін не закінчиться. І те, що сьогодні наші військові боронять кордони всієї Європи, оце мало бути тригером головним і тим аргументом, який мав би залишитися от в свідомості і Макрона, і Шольца після цієї зустрічі, аби вони сприйнялися і прониклися цією інформацією. Про сам саміт Східного партнерства, ось до нас доєднувався ще один спікер Віктор Шлінчак, і він трішечки нагадав сам формат заснування, хто туди входить. А я б додав ще інформації від пана Кулеби, що він зазначив, що Україна розглядає саміт Східного партнерства як проміжну ланку до повноцінного членства в ЄС і НАТО. Чи доречно говорити про саміт як проміжну ланку? Тобто, це ж не один з етапів, умовно кажучи. Ну, якщо б нам сказали, ось вам дорожня карта, згідно з якою ви набудете членства в ЄС і там посередині десь саміт Східного партнерства. Це ж абсолютно автономний блок і абсолютно автономна контакти між державами. Єдине, що нас глобально об'єднує, навіть дві речі, які нас об'єднують, це територіальна близькість один до одного, і друге, це прагнення того, аби і інтегруватися до Європейського Союзу і до НАТО. Та? Це є такими засадничими речима, які можуть нас об'єднувати і також виступати по відношенню до всієї інституції Європейського Союзу з одного боку, з однієї позиції, з одними вимогами, якщо хочете там, чи пропозиціями якимись. Але з точки зору якихось тактичних зараз завдань, вони серйозно різняться в Україні, в тій ж Грузії чи в Молдові. У нас зараз питання набагато гостріше, мені здається, постає, аніж в інших держав. Тому ми, в першу чергу, маємо відстоювати свої позиції. І Україна, як, ну, мабуть, найпотужніша країна із цих трьох, мала б дійсно бути лідером, який задає порядок денний, яка комунікує, в першу чергу, із європейцями, яка виступає тут, знаєте, у фарватері всіх цих подій. Мене, наприклад, дуже турбує ситуація, яка склалася ще в 2008 році на Бухарестському саміті натівському, коли нам відмовили у вступі тоді, чи наданні, точніше, плану дій щодо членства, коли Меркель сказала, що, та бачите, у вас там
17% тільки українців, там, чи 20% підтримує цей вступ. Хоча за рік до того, Ющенко казав, було там 7 чи 10%. Тобто, що в динаміці дуже хороші результати були. І от ми маємо спілкуватися там із європейськими колегами, і в тому числі на саме полях натівських якихось історій, про те, що багато речей не було дотримано тоді, не було політичної волі. А зараз політична воля є ключовою перешкодою на шляху до нашого там членства в тих чи інших організаціях. І мені здається, що мала робити Україна зараз у цьому східному форматі, це вийти до європейців із пропозиціями, що ми окремо, що ми, як три країни, готові зробити в найближчій перспективі для того, аби наблизитися до цих речей. Да? Там, чи ми готові провести там конкретні реформи, перелічити які. Да? Чи ми там готові дійсно залучити якихось міжнародних експертів до антикорупційних ініціатив? Чи ми готові розвивати якусь іншу архітектуру влади, там антикорупційну, чи якусь судову, чи будь-яку іншу? Тобто прийти не просто з проханням, давайте щось робити, а прийти з конкретним переліком дій, які ми готові зробити, аби нам європейці порекомендували, я не знаю, допомогли, порадили, щось відредагували в тому, що ми могли б зробити. Не просто розмова, а якийсь конкретний практичний результат. Це зараз протокольні речі, абсолютно протокольні. Зеленський сфотографується гарно з Макроном, сфотографується з Шольцем, напише кілька публікацій в себе в Твіттері, з'явиться на сайті повідомлення. Та за результатами якихось ключових і речей, які дійсно нас наближають до цього майбутнього, такого омріяного, я сумніваюся, що це відбудеться. Ну що ж, ми тим часом рухаємося далі, і наостанок про таке. Конституційний суд потребує реформи, так вважає менеджер із адвокації фундації «De Jure» Степан Берко. В нашому етері він розповів, нині до КСУ є багато питань щодо ефективності. Проте, за його словами, це не означає, що президент може звільнити суддів, адже таких повноважень Зеленський просто не має. Послухаємо. Якби все-таки ці судді були приведені до присяги, тоді в нас дійсно була конституційна криза, тому що на два місця в Конституційному суді у нас би було 4 судді. Власне, рішення Конституційного суду, цей спосіб, який він обрав, це єдиний законний спосіб уникнути цього конфлікту. Звісно, що очевидь президенту це не подобається. Зараз що ми можемо робити, це чекати часу, коли сплине строк повноважень двох суддів, це Олександра Тупицького і Касмініна, які закінчуються в травні наступного року, в вересні. І тоді двоє нових суддів будуть приведені до присяги. Нагадаю, Венеційська комісія підтримала рішення Конституційного суду не приводити до присяги двох суддів, яких нещодавно призначив президент. Про це з посиланням на звіт комісії повідомили у самому КСУ. Нагадаю, 27 березня Володимир Зеленський скасував укази Януковича про призначення Олександра Тупицького і Олександра Касмініна суддями. Документи датувалися 2013 роком. Однак Верховний суд визнав таке рішення протиправним. Громадські організації закликали президента не проводити конкурсу на посади, адже вони юридично відсутні. Однак своєю квотою Зеленський вирішив скористатися. Конституційний суд відмовився приводити до присяги переможців Олександра Петришина та Оксану Грищук і відтермінував процедуру. Офіс президента вважає, що так просто затягують час. Ну що ж, пане Максиме, давайте розбиратися тут. Я ось сьогодні згадував в етері свого часу висловлювання пана Кличка про заступників, як у нього двоє було, так, а четверо лежало в Кабміні. Ну тут дуже цікава ситуація. Тут четверо суддів, так, але посади дві. І хто тут, власне кажучи, зараз ось цю колізію може розрулити, розв'язати, що має статися, хто ставитиме крапку, тому що є висновок Венеційської комісії, є відповідно рішення президента, є так само і відповідно теж судові рішення стосовно призначень. Точніше, відсторонень. Так, мені здається, що ситуація більш ніж однозначна. Законодавство України, юридичні інституції, недержавні організації, будь-які акти підзаконні, вони вказують про те, що не може до закінчення строку діяльності тих чи інших суддів Конституційного суду на їхнє місце приходити інші люди. Та? Тобто після того, як закінчується, відбувається власне процедура, і ці люди заступають на свою посаду. Ну, висновок Венеційської комісії, це взагалі, це з області фантастики, я не знаю. Тобто,
це порівнюється у мене, наприклад, з питання чи з приводу того, чи можна на дві вакантні посади призначати двох додатково суддів. Це питання десь рівня, чи можна у розетку пхати пальці, чи можна стрибати в багаття, чи можна з 10-го поверху вниз вистрибувати просто на вулицю. Ну, абсолютно абсурдні речі, які не мають ніякої логіки взагалі, ну, тобто, і альтернативи не мають, окрім однозначної відповіді. Власне, Венеційська комісія дала абсолютно вичерпну відповідь на це питання. Я розумію мотивацію президента Зеленського зараз призначати за своєю квотою суддів. Для нього критично важливо подати зараз Верховної Ради за допомогою своїх депутатів до лояльного Конституційного суду подання з приводу того, а коли ж проводити парламентські вибори. Тому що ми знаємо, що в Конституції є колізія з приводу того, що парламентські вибори відбуваються на 5-й рік, так, там восени 5-го року повноважень. Тобто виходить, що 4 роки мали б бути їхні повноваження. Але зрозуміло, що в нинішніх умовах, коли Зеленський хотів би спочатку провести президентське, потім парламентське, йому потрібно на рік продовжити всю цю історію, не проводити так швидко. Так, я думаю, що ми неодноразово ще поспілкуємося на цю тему. Тим часом доєднаємо до обговорення і в студії Олексія Яременка, заступник міністра охорони здоров'я України з питань європейської інтеграції. З нами на зв'язку. Пане Олексію, доброго здоров'я зичимо. Вітаємо. Вітаю, добрий день. Ми з гостем у студії ось буквально кілька хвилин тому обговорювали саміт Східного партнерства, згадували пана Кулебу і те, що, власне, наш шлях до Європи і до Європейського Союзу, він залишається незмінним. Хотілося б поцікавитися у вас, а якщо ми беремо саме нішу сфери охорони здоров'я, яким чином тут відбувається європейська інтеграція, можливо, на прикладах конкретних проєктів? Поясніть, розтлумачте, будь ласка, Олексій. Одним з компонентів угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом є зобов'язання нашої країни щодо питань охорони здоров'я і в тому числі громадського здоров'я. У нас дуже великий компонент в рамках громадського здоров'я по синхронізації українського законодавства і законодавства ЄС. Зараз розроблений відповідний законопроект 4142, і він знаходиться у парламенті на друге читання. Закон, це є закон про громадське здоров'я, який створить дуже схожу систему громадського здоров'я, як є у кращих практик в країнах Європейського Союзу. Також у нас є співробітництво в рамках трансплантації, в рамках реформи безпеки крові, в рамках епіднагляду та інших сферах. Що стосується, можливо, безпосередньо ще й інтеграції на законодавчій площині? Адже неодноразово теж, якщо ми говоримо про євроінтеграційні процеси, це ще є така собі законодавча суміжність. Як у нас в контексті охорони здоров'я це відбувається? Ми законодавча суміжність або синхронізація українського законодавства і країн Європейського Союзу вже проходить багато років, особливо останні 5. І коли ми розпочали реформу охорони здоров'я та взяли модель універсального покриття послуг, закон про державні фінансові гарантії, він фактично і був... Цей закон відповідає нормам і принципам Європейського Союзу щодо доступу до медичної допомоги. Наступним кроком синхронізації це буде саме закон про громадське здоров'я, який так само синхронізує законодавство нашої країни та країн Європейського Союзу. Так, почули. Олексію, дякую. Олексій Яременко, заступник міністра охорони здоров'я України з питань європейської інтеграції, був з нами на зв'язку. Хвилинка у нас залишається. Давайте завершимо все-таки темою Конституційного суду. Далі буде, але ось дійсно, хто ставитиме крапку тут? Я думаю, що однозначно буде останнє слово за судовими інституціями і судами українськими, оскільки вони не можуть, ну, я маю на увазі влада, та вирішувати щось просто з власної волі, не спираючись на якісь законодавчі акти. Тому що це нас перетворює не на правову державу, а на державу якогось телефонного права і вирішення особистих проблем і з політичної волі та керівництва держави. Тому я більш ніж впевнений, що перетягнути там до виконання своїх обов'язків
обов'язків нових суддів Конституційного суду, теж в незрозумілий спосіб доволі відібраних, буде неможливим до середини 2022 року, коли Тупицького і іншого суду закінчуються повноваження. Тому будемо чекати на це. Ну, звісно, що влада хотіла б зараз надіслати запит і отримати роз'яснення, що вибори відбудуться не в 2023, а в 2024 році. Тому будемо спостерігати, як це розвиватиметься. Тема ще постане до обговорення. Максиме, дякую за участь в нашому етері. Нагадаю про наше опитування, чи має держава запровадити повний контроль видатків і доходів українців. Пропонуємо варіанти відповіді, ви їх бачите на екранах, тож визначайтеся, голосуйте. Ну, а я нагадаю, що гостем цієї етерної години був політолог, партнер консалтингової компанії Good Politics Максим Джигун. Далі будуть новини на четвертім, тож не примикайте, і вже готова поділитися найголовнішим станом на цю мить моя колега Христина Бубнюк. Прошу.